Сьогодні ми, снігурівчани, зібралися тут на підтримку нашої рідної Снігурівщини. Снігурівка була, є і буде Україною. Завжди вільною, свободною Україною. Ми сьогодні тут проти всяких референдумів. Ми закликаємо тих, хто залишився на Снігурівщині, ігнорувати цей референдум. По можливості берегти себе і завжди пам'ятати, Збройні Сили України обов'язково нас звільнять. Ми будемо вільними, ми будемо Снігурівками України. Чекайте нас. Ми обов'язково повернемося і будемо відбудовувати нашу рідну Снігурівку, наш Снігурівський район, всі села, які є, теж будуть вільними і є вільна і наша Україна. Слава Україні! Героям слава!